На Львівський стадіон було витрачено орієнтовно, приблизно, так, 3 мільярди гривень. То за скільки років він там окупиться? Він окупиться за 200 років, він якраз окупиться. На це має бути законодавчі межі. Як для мерів, так і для міністрів, так і для президента. Чому це має президент передавати привіт? Ну що, в 90-х чи що? Вітаю, це програма «В полі азарту». Гість нашої студії Адріан Фітьо, політичний та економічний оглядач. Отже, вітаю пане Адріане на студії. Андріан Фітьо, політичний та економічний оглядач. Здобув економічну освіту в університеті імені Івана Франка. Консультант з децентралізації, менеджменту та управління проектами. З 2015 по 2019 роки експерт зі стратегічного планування та економічного розвитку Офісу реформ у Львівській та Донецькій областях. Провідний експерт громадської організації «Аналітичний центр «Експерт-група». Системно працює над розробкою стратегій територіальних громад. Якщо говорити і про політику, і про економіку, і про пандемію, наскільки, в принципі, от на економічні і політичні процеси вплинуть от цей карантин такий тривалий і затяжний, наскільки можна очікувати падіння економіки як загально по державі, як на Львівщині, зокрема, як, можливо, навіть в кожному конкретному об'єднанні територіальній громаді, оскільки ми там і вибори незабаром у нас буквально восени. То наскільки оця вся річ може вплинути на економічні показники держави Львівщини, наскільки Львівщина, місцеве самоврядування зможе виконувати свої обов'язки, покладені на них? Ну, давайте почнемо з загальноекономічної ситуації держави. Так, ну, от прогнозую так, експерти і наші експерти так прогнозують приблизно, щоб так орієнтуватися, десь 4,5, поки що 5% буде падіння загальне по економіці в Україні. Як це скажеться на Львівщині чи, наприклад, на місті Львові? Наші розрахунки показують, що місто Львів, якщо ми говоримо про ПДФО, беремо очікуване скорочення працюючих і беремо зараз то, що вони перебували в так званій тимчасовій відпустці, це десь приблизно 250-300 мільйонів гривень для Львова. Це є приблизно 4,5-4,8 відсотка від нашого міського бюджету. По Львівщині, зокрема, ми десь прогнозуємо недостачу дирку в бюджетах. Це десь приблизно на рівні 500 мільйонів для всієї області. Півмільярда. Півмільярда. Яким чином, в принципі, будуть ці 500 мільйонів відновлювати, де їх будуть шукати? Наскільки я знаю, навіть Міжнародний валютний фонд там вже не дуже поспішає надавати нам кредити. Де візьмемо і чи місцеве самоврядування справиться зі своїми обов'язками? Вже отримувати треба школи, треба отримувати то саме місцеве самоврядування, треба отримувати лікарні, треба отримувати дитячі садочки, ну і там соціальні якісь там речі, які мала би нести на собі. Власне, той перспективний план, який ми отримали внаслідок різних переглядів його і так далі, показує, що наші бюджети десь приблизно є збиткові по місцевому самоврядуванню, десь на 95%. Вони і самі були збиткові. І, власне, де брати місцевому самоврядування, практично немає де. Фактично не було розвитку середнього і малого бізнесу. Якщо ми подивимося, наприклад, є так званий фонд, Державний фонд регіонального розвитку. ДФРР, так. Якщо ми побачимо, що там фінансувалися освіта, там, десь добудова шкіл, десь там реконструкція і так далі. Там фінансувалася медична сфера, десь там ФАПи, амбулаторії і так далі. Але це не були розвиткові якісь речі? От власне, що це не були розвиткові проекти. Хтось має за це нести відповідальність, на мій погляд. Що ми маємо переглянути, подивитися за ті кілька років, які саме проекти фінансувалися, чому. Ми чітко побачимо, що, наприклад, якийсь один район отримав левову частку всього того фонду, що припадало на Львівщину. Чому так?
А от, ну, напевно, десь там є якесь... Це якийсь лобізм? Якийсь там народний? Якась лобістська складова, які могли пролобівати ті чи інші проєкти. От, наприклад, є недалеко від Львова вже створені ОТГ, так? І там мешканці такі, ми завжди бачимо, що на території є якісь люди просунуті в якихось відносинах, і вони турбуються своєю громадою. І питаються, у нас є школа. Ми на школу витратили 5 мільйонів. А вчиться в школі, школа розрахована на 350 учнів, а вчиться 140. І мене питає, а за чий кошт тепер буде утримуватись ця школа? Ну, я їм поясню, що якщо ми беремо викладацький склад вчителів, наприклад, це є освітня субвенція. Це гарантується державою, Конституція. Але коли ми говоримо про утримання школи, коли ми говоримо про енергоносії, про охорону, про технічний персонал, який так, треба це фінансується за рахунок місцевого бюджету. Він каже, а навіщо тоді нам така школа? Навіщо ми на неї витрачали 5 мільйонів? Ви розумієте? І люди тепер приходять до розуміння, що треба планувати, завчасно планувати і розраховувати ті свої ресурси, щоб не було надмірне витрачання, але потім їхня експлуатація. Щоб порівняти, може, зі школою це не буде зрозуміло для слухачів. Стадіон. Львівський стадіон. На Львівський стадіон було витрачено орієнтовно, приблизно, так, 3 мільярди гривень. Приносить дохід десь приблизно від 30 до 35 мільйонів в рік. То за скільки років він там окупиться? Він окупиться за 200 років, він якраз окупиться. Ну для чого було будувати такий об'єкт, який приносить таку малу дохідну складову? Очевидно, треба було багатофункціональним його передбачати, щоб можна було різноманітні заходи. Про арену говорити. Про арену Львів. Зрозуміло, так? От ми... Щоб порівняти з автомобілем. Купили автомобіль 10 тисяч умовних одиниць, а окуповує він себе, наприклад, там, в рік приносить там, 100 гривень. Ну навіщо вам така автомобіль, наприклад, на таксі? Розумієте, який окупить себе через 1000 років? Має бути прагматичний економічний розрахунок. От десь от такого плану. Тобто ми маємо все планувати, розраховувати, і не може бути, що ми на глазок визначаємо, от це буде вигідний проєкт чи не вигідний проєкт? Вибори до місцевих рад, які мають відбутися от-от восени, наскільки на них вплине і та сама пандемія, карантин, наскільки можна очікувати якісь там, не знаю, якісь появу якихось нових політичних сил, ну, цікавили би вибори і до міста Львова, ну, і в загальному, якщо там про Львівську область говорити. Ну, показало себе вже з плином часу те, що міська влада не справилася своїми завданнями. Так? І підтвердженням того є, що Садовий запрошує Саакашвілі поекспериментувати. Ну, слухайте, за 15 років ми ще не поекспериментували. Де ми ще тільки не експериментували у місті Львові? Ну, здається, в суцільному експерименті живемо. В суцільному експерименті. Тому, на мій погляд, ми однозначно побачимо нові політичні обличчя, нові політичні проекти. І це мають бути, в першу чергу, прагматичні, націлені на результат, з чітким вказанням результату, який має бути досягнутий. І це однозначно мають бути нові обличчя в політиці і в господарці Львова. Наскільки це можливо, наскільки цим новим обличчям вдасться протиснутися, ну, то більше ми ще досі не знаємо, в принципі, правил гри. Наскільки їх там поміняють, говорять там про один варіант, про другий варіант, а про якісь дві третини в кожній області, спочатку говорять, потім не говорять, про якісь бар'єри в 5% і так далі. От якщо от про це говорити, наскільки можливо виникнення нової політичної сили, якщо говорити умовно, і наскільки можливо в неї будуть електоральні можливості? Так, дійсно, ми ще не знаємо правил гри, вони міняються. Чому міняються? Тому що... Правильно, дуже просто. Діло в тім, що на хайпі прийшла правляча партія, та, яка зараз складає більшість у Верховній Раді. Зрозуміло, що рейтинг її падає. І бачимо, що на арені опозиційні партії, які такі системні опозиційні, маю на увазі, це, наприклад, там «Батьківщина», це ОПСЖ, які системно працюють і, в першу чергу, соціальні складові. І, можливо, ми побачимо реванш певних політичних сил, але є
партії, політичні проекти, на мій погляд, які зараз ще не поки не настільки розкручені, які мають всі шанси вийти на політичну арену. Але те, що поспішає, ну, скажімо так, провідна політична сила, так, здобути певні дивіденди, не знаю, чи їм це вдасться, тому що економіка України в дуже жахливому стані. Якщо говорити про очільника міста Лева, наскільки я знаю, ви там періодично проводите якісь там рейтингування можливих кандидатів. Що це таке, як воно відбувається, хто цим займається, власне? Я знаю, що є така експертна група, яка займається. Яка процедура цього? Тобто, наскільки там в Андрія Івановича, наприклад, рейтинг, можливо, за вашою технологією, там можна його виміряти, не виміряти? Так, ми зараз виміряємо. Ми залучили фахівців, з Львівського університету, також з непровідних закладів наукових і навчальних Києва. Ми зараз розробили вже критерії оцінювання публічних осіб, і десь приблизно 15 критеріїв, але це ми не опитування таке, як проводять, наприклад, там провідні соціологічні служби. За кого там наступної неділі проголосуєте? Так, за кого, а це експертне. Це ми збираємо коло експертів, які, скажімо, тривалий час вже працюють в сфері економіки, в сфері політики, в сфері соціології. Їм надається ця анкета, і за певними критеріями, за певними шкалами вони проводять вимірювання. Далі, за певними також правилами це все складається, і ми можемо вивести, скажімо, таку шкалу по різних критеріях. Я вже наголошував, що критерію 15. Ми потім це зводимо в інтегрований показник, де можна буде чітко прослідкувати ту чи іншу політичну, публічну особу, наскільки вона відповідає очікуванням. Наскільки теперішній очільник Львова, чи там попередніх рейтингах, чи оцінюваннях по критеріях відповідає очікуванням львів'ян? За вашою методою? Ну, ми тільки почали це робити. Я думаю, що через 3 тижні ми вже будемо мати результати. Тобто і тоді через вже, 3 тижні можна очікувати через 3 якісь... тижні вже будуть результати, вже будуть певні рейтинги, і вже тоді ми можемо чітко висвітлювати ту чи іншу політичну особу. Скільки політичних осіб у вашому пулі, яких ви, власне, оцінюєте? Наскільки ви думаєте, скільки в загальному може бути кандидатів на посаду найвищого міста Львова? Дуже цікаве у вас питання, і чому воно трошки розкриває суть нашого рейтингу. Ну, от я ж тому підвожу. Я питаю, як воно визначається, кількість... Є науково-методична рада, яка складає критерії. Тобто це не хтось там, Фітьо Андріан, взяв, придумав якісь критерії. Це, наприклад, науково-методична рада, яка, в яку входить 7 осіб, яка складає, власне, працює над тими критеріями. І таким чином та сама науково-методична рада вже за участю експертів затверджує список кандидатів до анкети на рейтингування. Тобто от така в нас процедура. Скільки зараз кандидатів в тій анкеті? 15, десь приблизно 15 кандидатів. Наскільки може збільшитись та кількість кандидатів? Наскільки вона буде відповідати, на вашу думку? Наскільки вона буде відповідати тому списку кандидатів в мери в жовтні, наприкінці жовтня місяця? Ну, я думаю, що вона і збережеться. 15 кандидатів і 15, ну там плюс-мінус одиниця, ще може хтось, знаєте... Домовитися, не зійти з того зарени. Так, може хтось зійти, може ще там якісь статися аспекти. Але нам важливо побудувати таку модель, якби рольову модель, так, сама анкета, в чому її особливість. Так, як є 15 критеріїв, хтось буде сильніший по одному критерію, хтось по другому, хтось по третьому. І таким чином ми можемо вивести ідеального мера, наприклад, міста Львова. От які очікування в експертів, так, ну, експерти, вони ж все-таки мають певний зріст нашої спільноти, і ми можемо побачити ідеальну, можна бути ідеальну модель мера, і також побачити ті відхилені, хто наскільки відхиляється від тої ідеальної моделі. І таким чином це є також якби завдання для майбутніх кандидатів про те, над чим треба, що їм треба ще доопрацювати, над чим зосередитися. Досить активно у Львівській облдержадміністрації, зараз на Кабміні, обговорювалось питання створення об'єднаних територіальних громад на Львівщині, створення Львівської агломерації, зокрема. Наскільки
прозоро, ефективно відбувалися ці процедури, і що можна очікувати? Тобто є там якісь задоволені люди, незадоволені люди, хтось говорить, що в принципі конфігурація мала бути інша. Якщо говорити от про процес децентралізації, створення ОТГ, і мабуть, що все ж таки вибори будуть вже в тому моменті, яких там умовно нарізав облдержадміністрація і Кабмін, тобто наскільки от цей процес? Ви всі цікаві питання, де ви їх берете? Ну я знаю, що ви просто брали тому участь. Так, скажімо так, по Львову, по агломерації. Нас реформа почалася в 2014 році з розпорядження Кабінету міністрів. Законодавство, базове законодавство – це 2015 рік. І з середини, приблизно з травня або середини 2015 року почалася активна робота. Перше, на чому ми почали працювати, а я входив тоді в офіс реформ, експертом з економічних питань, ми почали працювати з Львовом. Ми почали працювати з Винниками, з Бріховичем і так далі. І наголошуйте, люди, в нас досить складна ситуація, та як певні адміністративні одиниці, вони входять адміністративно підпорядковані місту Львову. Територіальні одиниці, так, обирає Винники, обирає свого мера і мера Львова. Мера Львова, власне, так, Брехович аналогічно. Так, і це треба або звести до одної складової, або розмежувати. І та як законодавство, базове законодавство про об'єднання територіальних громад, воно не є настільки досконале. І та методика, яка затверджена Кабінетом міністрів, також не є досконалою. Значить, потрібно були якісь механізми. І, на жаль, от я особисто заносив в мерію листа про початок проведення процедури обговорення того чи іншого варіанту об'єднання повний штиль. І тільки зараз схаменулися. Але я останній дзвоник вже не куди дітися. Чому у нас так чекають до останнього дзвоника? І оце я не можу зрозуміти. Оце в українців якась така є складова, яка не дозволяє нам бути краще німців, французів, британців і так далі. А от я би ще хотів, знаєте, на чому зупинитися? От порівняти це з пандемією. І от довірою до того, наскільки зроблений добре, перспективний план. Ви ж бачили, які турбуленції творилися біля обласної адміністрації. Я звертався, просив, каже, давайте залучіть. Я в хороших відносинах з там, сільськими головами, міськими головами. Давайте ми якось то будемо неконфліктно врегульовувати. І зараз ви зрозумієте, чому не конфлікту, а через довіру потрібно врегульовувати всі такі речі. Ви Швецію. От зараз бачите, Швеція фактично ніякого карантину не оголошувала. Лише через так званий колективний імунітет. Колективний, соціальний, або якщо то з біології взяти стадний імунітет, так? От. Тобто ми не закриваємо карантин, але ми дозволяємо, ну, скажімо так, громадянам вільно спілкуватися і перебувати в певних соціальних зв'язках. Так от, там, де рівень довіри в громаді більший, люди хворіють менше. Оце вже є встановлений факт. І зараз, власне, досліджується, чому одні країни, наприклад, там от дуже активно зараз досліджується Східна Азія, так, там Південна Корея і так далі, де люди більш мають більше відпрацьований оцей колективний імунітет там, де довіра до влади більша. Тобто ми не можемо робити отакі закриті кулуарно обговорення. Ну, я собі так нарисував. Я собі об'єднуйтесь в такому форматі. От, і от я, наприклад, скажімо так, не підтримую то, що було добровільне об'єднання територіальних громад. І зараз розумієте, чому. Беремо Данію. Данія на початку 60-х років також побачила, слухайте, в нас щось економіка зашкалює, в нас щось демографія зашкалює. А давайте проаналізуємо, чому і як. І зрозуміло, що їм треба змінювати адміністративно-територіальний устрій. Але як це відбулося? Вони створили спеціальні структури, які вивчили світову кон'юнктуру, що може відпрацьовувати Данія, що данці, що, на чому їм акцентувати свою увагу в першу чергу в економічній сфері. Так? Це потім подивилися, як вони можуть об'єднати ті чи інші громади. Обговорили це в громадах, визначили там 21 точку зростання, обговорили знов це в громадах. А в них добровільно не було. А потім всі знали, як це має відбутися. В одну ніч заснули з одним устрієм, інші проснулися з іншим територіальним устрієм. Ну, ми 5 років говоримо, обговорюємо. І там не було того самого. І там не було обговорення. Тому це не обов'язково, що це правильно, що має бути добровільно. Знаєте, от зараз всі піаряться, от що ми такі визначні, що в нас добровільно. А може це і було зло, що ми це так зробили добровільно. Краще ми би це зробили
ставку на громадські організації, наприклад, на ЦГРІ, на ще якісь аналітичні центри, нехай би вони на своїх територіях це все обварили, обговорили 5 разів, 10 разів. У нас є інститут регіональних досліджень. Хто його залучав для того, щоб вони це відпрацьовували? Так, там на рівні розмов і все. А наукових якихось викладок немає, як це робити. Тому от маємо таку ситуацію. По агломерації це саме. Дивіться. Яка має бути агломерація громада Львова, зокрема? Дивіться, є приклад, який треба наслідувати. Зараз тренди вже 30 років в Європі, наприклад, тому що там найстаріші міста, скажімо, центри максимально зберігати. От Львів, його в історичному реалі і зберігати, і не давати йому розширятися, не запаковувати його, а розвивати периферію, щоб не було тої маятникової міграції. Тобто, а це є демографія, це треба розрахунки робити на 30, 40, 50 років, прораховувати маятникову міграцію, прораховувати, які технології будуть завтра актуальні. Отже, Ілон Маск каже, що завтра будуть люди вже напівкіборги, будуть мати чіпи, які будуть регулювати там роботу серця, роботу інших органів, так що, звичайно, продовжить тривалість життя людини. І може їй не треба так важко працювати. Може, давайте дійсно працювати, створювати кіборгів, вже на справжніх кіборгів, роботів. Нехай літають в космос, освоюють місяць, Венеру, Марс і так далі. І людина туди вже має. Давайте від кіборгів перейдемо. Якщо ми говорили про громади, давайте поговоримо про райони. Районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація, така от лінія президента на місцях. Та? Наскільки вони повинні існувати, наскільки взагалі райони і в якому вони форматі мають існувати, і це обговорення, наскільки я знаю, теж в Кабміні має бути. Скільки буде районів на Львівщині приблизно, наскільки це логічно, нелогічно, і хто мав би виконувати от в тому районі там волю президента, скажімо так. От перфекти, не перфекти. Щоб перейти до районів, я скажу так про медицину. От зараз ми побачили, що повністю провалена медична реформа. Так? А на Львівщині мало бути один госпітальний округ. От ви собі уявляєте, якби той створили один госпітальний округ, щоб у нас взагалі творилося. Тому ми, по-моєму, єдині були з єдині. От, наприклад, я тривалий час працював на Донеччині. Там дискутувалося 4 або 6 госпітальних округи. Хто робив розрахунки для Львівщини? Яким чином? Також не зрозуміло, теж десь можливо, десь якась є кулуарна складова. Але я би хотів повернутися до районів адміністративних. Ми побачили так, що пандемія показала не життєздатність одного госпітального округу. Тепер ми переходимо до районів. На мій погляд, районів взагалі не потрібно. Якщо ми говоримо про рівень району, ну, наприклад, там 4 райони там, чи 6 на Львівщину, так, адміністративних. Туди потрібно обирати депутатів, там потрібно формувати апарат тої ради і так далі. А це все витрати. Десь треба мати приміщення, десь треба засідати, витрати комунальні, витрати на апарат і так далі, і так далі. У мене питання, а за яких кошти вони будуть жити? Якщо в нас є зрозуміло, от апарат виконавчі структури ОТГ, вони живуть за рахунок бюджету ОТГ. Держава, є бюджетний кодекс, який регламентує, які податки може збирати чи абсорбувати на місцевому рівні. А які податки? Значить, нам треба внести, значить, треба у нас податки забрати з ОТГ, які передати на область, то ми зробимо бідними ОТГ. Роблячи рівень районів, ми збіднюємо ОТГ. Оце тому, на мій погляд, це робити не потрібно. Тобто районів не потрібно взагалі ніяких. А яка їхня функція буде? Що вони будуть регулювати? От дивіться, у нас є обласна рада. Вона, її завдання управляти майном, спільної власності, які належать одній громаді, другій, третій, і належать області. Я розумію, чим вони управляють. Чим буде управляти район? От я її от функції тільки тому, що треба, щоб комусь про це влаштувати, тому що треба депутатський корпус. А це говорить про те, це відстоюють в першу чергу обласні рівні усій Україні, і це говорить про те, що наша регіональна еліта дуже має слабку підготовку власне щодо регіонального і державного управління. Але це не саме страшне, тому що, наприклад, за кордоном, от ми беремо канадського парламентаря чи американського. Нас в парламентаря приблизно там 30 помічників, так? А в канадського чи сполучених ні одного. А як там працює? Там є біля обласної адміністрації, обласного уряду, чи там біля федерального уряду є
Цигрін, є аналітичний центр «Еспергрупа», яким держава виділяє кошти, щоб вони консультували депутатів. І не треба тих помічників. Тому зараз от районний рівень, їм давай помічників, їм давай то, одне, друге, третє. А це ж фактично, хто такі депутати? Чи районного, чи обласного рівня? Це є такі собі бізнесмени. Чому? Так? Вони не отримують ніяких грошей. Вони не готують, але вони, що вони регулюють? Вони регулюють інформаційні потоки. Так? Ну, земельні, мабуть, там, бюджетні, 100%. Ухвалюють рішення. А це інформаційні потоки, які транзакції, скажімо так, які коштують той чи інший еквівалент якогось валюті чи фінансового ресурсу. От, наприклад, був такий винахідник Едісон, ви знаєте, так? І там десь вони сконструювали якийсь там генератор, якусь таку машину, яка виробляла електроенергію, десь там комусь там сконструювали, десь якусь фабрику. Ну, і там поламалася та машина, чи щось такого плану. Ну, він прийшов там поремонтувати, ну, і вони десь там гримнули молотком, і вона запрацювала. І скажу, скільки то коштує? Ну, каже, 10 тисяч доларів. Як? За 10 тисяч доларів? За те, що гримнули молотком? Ні, каже. То, що гримнули молотком, то 10 центів. А де знати, де гримнути? Все решта суму. Розумієте? Тому сидять на інформаційних потоках, і кожна така транзакція, вона потребує чи вимагає певного фінансового ресурсу за прийняття того чи іншого рішення. От і все. Тому для чого плодити ще одну бюрократичну машину на рівні району? Я вважаю, цього не потрібно. Голови адміністрації говорять, що будуть перфекти, не перфекти. Як би мало бути голови адміністрації чи районних, чи облдержадміністрації? Давайте рівень області. От давайте я настоював на тому. От якщо ми говоримо про децентралізацію, свого часу я виступав за те, щоб не робити так, що ми, от є район. В районі передбачено 4 територіальні громади. Ми дві об'єднали. А з двома район живе. Тобто ми за рахунок тих двох громад маємо утримувати весь апарат оцього району, який був на 4, як би мовити, ОТГ умовних. Коли зараз вже є дві об'єднання, а дві ще тільки десь в моменті утворення. Для чого? Тому була моя пропозиція. У 2015 році, весь 2016 рік присвятити тому, попрацювати з громадами, об'єднати ті громади, або вийти, щоб вони вийшли на 2017 рік, тотально всі громади, вибори одночасно, одноденно провести вибори у всіх громадах по Львівщині. І ми могли би рік присвятити тому, що ми переформатовуємо районні адміністрації, десь переформатовуємо районні ради і працюємо вже над тим, а якою ж має бути обласна рада. І тепер я вернуся до районів, бо ви згадали префекта. Логіка районів в тому, щоб там були районні префекти, не районні депутати, не районні адміністрації. Які функції в того префекта мали бути? Що він там? Наглядач за, не знаю, наглядач від президента? Наприклад, функції які? От місто Львів, ми знаємо, був дуже великий скандал з рясною Руською, де відтяпали там частину території, щоб побудувати. Під індустріальний парк. Оце є рівень префекта. Рівень префекта – аналізувати нормативно-правові акти, які прийняла місцева рада на частині на відповідність Конституції і законам України. Все. Така нагляд, так як ми в прокуратури наглядову функцію забрали, передаємо цю функцію префекта. От і тому треба, щоб обласний префект не розбирався всій документації, не перелопачив її, тому треба префект, який би там курував ту чи іншу територію, наприклад, 5 префектів чи 6 на Львівську область, таких районних і один обласний. От і все. Тепер, чим воно відрізняється? Коротко прокоментую зміни до Конституції. Пригадуйте, коли загинуло 4 нацгвардійця, була потасовка, також 2015 рік, біля Верховної Ради. Логіка в тому, що якщо оце особливості провадження місцевого самоврядування на певній частині Донецької і Луганської областей. В тому, що коли в нас міська рада Львівська приймає свій нормативно-правовий акт, то вже постфактум, як прийняти, його аналізує префект. А коли би це прийняло оця територія Донецької та Луганської областей, то перед тим, як прийняти, затвердити на місцевій раді оцей документ, то він подається префекту для аналізу. От в чому, розумієте, в чому є особливості провадження місцевого самоврядування
На Львівщині і, наприклад, Донеччині. Ось де. Але політики не розібралися. Я вважаю, безпідставно загинули ті 4 нацгвардійця. Якщо говорити, знову ж таки, про місцеве самоврядування і карантин. Якщо згадаємо мера Черкас, згадаємо інших мерів, які там підтримали, в принципі, мера Черкас, які теж в собі роблять послаблення карантину на своїх територіях. Можливо, це не зовсім підтримує там облдержадміністрація чи уряд. Наскільки промощні ці дії? І, в принципі, от, чи правий був мер Черкас, що послабив карантин на території свого місцевого самоврядування, свого міста? Я би сказав наступним чином, що він був стурбований тим, що ми вже зазначали. Ми говорили там про гроші. Про дирку, серйозні дірки в бюджеті. Так. І він розуміє, що і не тільки дирки в бюджеті є, а за щось треба жити тим простим громадянам. І зрозуміло, потрібно якось відповідати тим викликам, що є зараз в нас в країні. Але в чому є проблема? У нас, відповідно до законодавства, постанови Кабінету міністрів, створені в області і в містах створені так звані комісії техногенної та екологічної контрольної ситуації. Та, і надзвичайної ситуації. Так. От. І логіка тих комісій. Ви ж подивіться по їх склад. Добре. Все чиновники. Де, ну добре, не хочете ту комісію вводити аналітиків, зробіть окремо при місті, якусь там дорадчий орган. Дорадчу групу, яка буде аналізувати, тому що ми вже бачимо в різних областях по-різному складається реакція на пандемію і на карантин. Тобто десь по різних синусоїдах відбувається розвиток ситуації. От десь в одній території ми можемо спростити ситуацію, а десь навпаки, можливо, треба ускладнити. І тут би я хотів згадати мера Другобича. Кучма Тарас Кучма. І там, до речі, конфлікт був між головою облдержадміністрації Максимом Козицьким невеличкий і Тарасом Кучмою, тому що Другобич ніби послабив карантинні міри, а ми тут, до речі, ще й продовжуємо до 15-го. До речі, я би взяв приклад обласній комісії і голові Львівської обласної адміністрації, власне, взяв приклад з Другобича. В чому є тут, ми бачимо, якби той аспект, на який би треба було закцентувати увагу. Це те, що при Другобицькій міській раді є аналітичний центр. Я зараз не пригадаю, як він називається, там Інститут розвитку міста чи щось такого. От, який, власне, досліджував ту всю ситуацію. Ну, мені так здається, наскільки я бачу, то засобів масової інформації, бо безпосередньо не спілкувався. Але і вони, напевно, йому порекомендували створити такий механізм, коли на підставі повідомлення підприємець зазначає, де в нього знаходиться його об'єкт, чи він готовий, і наскільки він готовий до запуску його. І таким чином, зібравши таку інформацію, вони вже бачать, кому можна відкривати, а кому можна кому ще треба допрацювати свої заходи про забезпечення всіх тих карантинних заходів. Тому я вважаю, що треба навпаки не критикувати ті старання, що роблять мери, а навпаки допомагати їм вийти з тої ситуації. Тобто вони діяли цілком нормально? Вони, як люди, діяли нормально. Десь вони порушили закони, законодавство вони порушили. Але там не знаю, наскільки на мера Черкас там і міністр внутрішніх справ сказав, що почне тиснути, там вели ледь не на гвардію. Це вже інше питання, коли з угрози. Президент там записав якесь там відео, в якому там нагадав. Оце рівень префекта. Нехай префект розбирається, от чому нам треба до кінця провести реформу децентралізації. От нехай провести. Чому цим має займатися міністр внутрішніх справ? Чому цим має президент передавати привіт? Ми що, в 90-х чи що? Розумієте? Тобто ми маємо розуміти, що на все має бути законодавчі межі. Як для мерів, так і для міністрів, так і для президента. Ну і на завершення, нещодавно ми маємо
керівника виконавчого, виконавчий комітет реформ Михаїла Саакашвілі. Дуже так тяжко його приймали, не приймали. Ви дещо там наголосили по Андрію Івановичу. А в загальному, от яких реформ можна очікувати від головного реформатора колишнього Грузії, якого Грузія там навіть посла відкликала зараз, коли його призначили? От, що можна очікувати і що буде, які повноваження в того виконавчого директора в тому комітеті? Тобто, ну, такий весільний генерал собі буде. Навряд чи він щось зможе змінити в нас в країні, якщо ми самі цього не будемо бажати змінити. В першу чергу ми маємо самі накреслити собі дорожню карту і реалізовувати. І бачите, потрібен нам сторонній, може і професійний менеджер, чи не потрібний. Але тут я би чому запросили Саакашвілі і впровадили, інкорпорували його знову в, скажімо так, в органи влади. Все-таки дуже критична ситуація в нас з економікою. І для того, щоб він успішно міг вести перемовини від імені України, очевидно, не стільки для реформ, а скільки для оцих перемовин його інкорпорували. Для того, щоб він міг, я думаю, що в нього буде мати, він буде мати повноваження, щоб залізти в кожну, наприклад, там фіскальну службу, в фіскальні органи на регіоні, в митницю і так далі. Він буде знати ситуацію, і це йому буде давати підстави правильні перемовини вести з нашими іноземними партнерами по залученню коштів. Дякую за розмову. Нагадаю, сьогодні в полі азарту у нас в студії був гість Андріан Фітьо, політичний оглядач і також економічний експерт. Дякую вам. Дякую. До наступної зустрічі.